Про Крим і з вами і почнемо, тому що є повідомлення, що там ліквідували росіян в казармі. Це дуже, ну так, схоже, так би мовити, на спецоперацію від нашої розвідки, але ще будемо вточнювати це впродовж цієї години. Минулого разу було знищено 40 окупантів біля Тарханкуту. Тож, як зазначається саме в цьому повідомленні, яке ви бачите, там метод того, як ліквідовували цих росіян, зазначається. Можете самі прочитати і зрозуміти, під час того, як вони спали, це все відбулося, як саме наші Збройні Сили змогли проникнути в казарму, де вони сплять, і обійти всі ці охоронні пункти. Хоча які там охоронні пункти? Це Росія. Ми ж знаємо, як вони там охороняють. Чарочку вдарили та й лягли спати, але вже зранку не проснулися. Ну, це й добре, бо пам'ятайте, що ви знаходитесь на чужій території. Наші Збройні Сили вам про це нагадують і таким чином в тому числі. Але ще поки офіційно ми точно не знаємо, це такі, так би мовити, припущення. Можливо, один одного там самі порізали. Також в Росії це трапляється. Щодо того, що відбувається на полі бою, ще є певна інформація, достатньо цікава, бо ми маємо статистику. Візуально підтверджені втрати військової техніки Росії складають 11 862 одиниці. Із них знищено 8081 одиницю, пошкоджено 472 одиниці, втрачено 442, а захоплено 2867. Я не знаю точно, чи це більше, ніж те, що нам передали наші західні партнери. Ну, як казав же наш президент, що Росія номер один у списку тих країн, які дають нам озброєння, аби боротися з Росією. Тож, можливо, ця статистика є таким підтвердженням. Але це тільки те, що візуально підтвердили. Можете помножити цю цифру на півтора або два, щоб приблизно зрозуміти, в якому діапазоні ту техніку, яку росіяни кидали, ми могли собі забрати. Це дані моніторингової групи «Орікс». Як я вже сказав, Росія залишається одним з найбільш великих донорів для українських сил оборони. Так тримати, що тут можна ще сказати? Поговорити можемо і про Пригожина, бо там теж є певні новини, не вщухають засоби масової інформації. Багато різних думок, багато різних версій, векторів, що ж це відбулося, хто винний. Звісно, в цьому контексті всі почали винити Путіна, і абсолютно не безпідставно, це навіть абсолютно було і логічно, але ми ще до цього дійдемо. Давайте все ж таки про те, що Росія про Пригожина говорить. Вони говорять наступне. Слідчий комітет офіційно оголосив, що Пригожин вже не живий, мовляв, там закінчили експертизу з ДНК і впізнали всіх загиблих, тих, хто був на літаку. Особи всіх 10 загиблих встановлено, вони відповідають списку, заявленому в польотному листі. Це саме той список, який ми з вами бачили. Нагадаю, що саме під час самого ефіру ми з вами розглядали цю новину, оскільки вона і трапилась. І саме тоді був викладений оцей список, завантажений з 10 осіб. Там був і Пригожин, і Уткін, і ще низка осіб. До речі, про них ми також поговоримо, хто сам був в літаку, окрім Пригожина, але то трішки згодом. До речі, цікаво підмітили, що Пригожин начебто й передбачив свою смерть. Давайте подивимося. Убійте мене. Но я не буду обманувати. Я должен чесно сказати. Росія стоїть на грані катастрофи. Если сьогодні не отрегулировать эти винтики, то самолет розсипеться в воздухе. Ну, от він і розсипався. Але основне питання, чи розсипався він просто так, чи від влучання ракети, чи від того, що там була закладена вибухівка. Та й взагалі, а що з другим літаком? Бо він то абсолютно живий. І тут плацдарм для думок дуже великий. Дехто каже, що Пригожин завжди змінював літак, тобто номінально він перебував, наприклад, в першому літаку, але фактично сідав у другий. І завжди змінював задля безпеки оці всі важливі моменти. Ну і це достатньо така серйозна теорія, яка, в принципі, підтверджує логіку тих дій
людей, які знаходяться під прицілом завжди, вони ну вже на автоматизмі можуть заплутувати якісь сліди. Тож не виключаємо цей момент, що він міг бути і в іншому літаку. Але от я до чого веду? До того, що інсценировка, оцю, яку він впроваджував, він вже має успішний кейс подібного, бо ватажка вагнерівців вже оголошували мертвим у 2019 року, і він тоді теж загинув в авіакатастрофі. В минулий цей раз Пригожин спростував власну смерть через 3 дні, і виходить, що інтерес до цієї версії посилюють і перельот от цього другого літака, пов'язаного з Пригожиним. Після авіакатастрофи він кружляв над Москвою, після чого полетів за кордон. У деяких медіа інформували, що бізнесмен мав звичку для безпеки реєструватися на один рейс, але летіти іншим. Це якраз те, про що я кажу. Хронологія цих подій, вона була приблизно наступним чином відбувалася. Близько 21 годині 23 серпня цей літак, який збили, він сів, точніше, який не був збитий, а повертався, він сів у приватному аеропорту в Підмосков'ї. Чи був там Пригожин, звісно ж, невідомо. Ця інформація залишається невідомою. В день 24 серпня, тобто наступного дня, стало відомо, що цей літак планує виліт до Азербайджану. За даними Flightradar, о 15:30 бізнес джет вилітає з московського Внуково в Баку. Тож і така інформація є. Враховуючи факт успішного кейсу оцих начебто трагедій, авіатрагедій у Пригожина, ми можемо припускати, що в цьому випадку теж можливо все. Але екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон вважає трошки наступним чином, можливо, трошки інакше, бо він відреагував і написав певну колонку, статтю про те, що він вважає, що ймовірне вбивство ватажка Вагнера Пригожина не могло статися без вказівки Путіна. Це показує, що домовлятися з диктатором немає сенсу. Давайте послухаємо, що пан Джонсон сказав. На щастя, є один очевидний висновок із люциферівського падіння Євгена Пригожина. Подивіться на цей літак, що падає. Всі ті, хто кажуть мені, що ми можемо знайти рішення шляхом переговорів, або що ми повинні якось заохотити українців обміняти землю на мир. І насправді дуже багато видань англомовних пишуть про те, що це був наказ Путіна, і це абсолютно логічно. Ми навіть в той момент, коли це відбулося, минулого ефіру, розбирали поведінку Путіна. Він же абсолютно радісний, вийшов до натовпу когось там нагороджувати. 100% він же, ну, припустимо, що це не його рук справа, але от подія сталася, ну і він абсолютно повинен бути першою людиною, хто дізнався про цю подію. Навіть, припустимо, якщо це не він, і от він дізнається про цю подію, йому тут за 5 хвилин виходити до натовпу, він виходить дуже радісний, ну дуже радісний. Таким Путіна ми не так часто і бачимо, до речі. Ну, це щодо того взагалі цинізму і нелогічності цих версій, що начебто Пригожин, Путін, точніше, не має справи ніякої до цього моменту з Пригожиним. Ну і от екс-прем'єр Великої Британії зазначає, щоб не сталося з літаком, на якому був Пригожин, його ймовірна смерть не могла статися без наказу Путіна. Давайте ще заслухаємо цитату пана Джонсона. Путін показав себе гангстером, а його абсурдна телевізійна данина пам'яті загиблим вагнерівцям узята просто зі сторінок хрещеного батька. Цими вбивствами Путін на наших очах перетворюється на азіатського деспота, який вбиває свого колишнього фаворита, щоб показати, хто тут головний, впиваючись своєю безжальністю. Якщо Путін переможе в Україні, це стане катастрофою для демократії у всьому світі. Якби Путін переміг, це було б виправданням усім тим, хто каже, що на Захід не можна покладатись, що він не буде з вами і не доведе справу до кінця. Тож, друзі, маємо от приблизно плюс-мінус таку картину з Пригожиним, чи живий він, чи мертвий.